Із найсвіжішого почнемо. Перше спілкування зі ЗМІ за 2,5 доби після катастрофи. На Банковій зібрали брифінг. Утім, спілкувався з журналістами не президент, а міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Про останні деталі розслідування в Ірані маємо змогу розпитати у кореспондентки 5-го Евеліни Михайленко. Вона з нами зараз наживо. Отже, Евеліно, тобі слово. Ключові тези, які були озвучені міністром закордонних справ. Доброго вечора тобі, Яно. Міністр закордонних справ Вадим Пристайко буквально щойно прозвітував про хід розслідування авіакатастрофи, яка трапилася 8 січня в Тегерані. І, зокрема, міністр повідомив, що впродовж сьогоднішнього дня і він, і президент України Володимир Зеленський мали і зустрічі, і телефонні розмови із представниками інших країн, зокрема, із представниками США, Канади, а також Британії. Є відомо, що нині в Тегерані перебуває українська делегація із 50 фахівців, і вже вона отримала доступ до чорних скриньок, а також до місця, де впав місця падіння літака, і має доступ до записів диспетчерів, і також говорять, що всю інформацію, яку отримали на сьогодні, вони аналізують, на це потрібно певний час. Сам же Вадим Пристайко наголосив на тому, що нещодавно з'явилася інформація в ЗМІ про те, що нібито на місці події почали бульдозером прибирати всі уламки з місця події, але міністр закордонних справ цю інформацію не підтвердив, оскільки має прямий телефон розмови із делегацією, яка перебуває безпосередньо на місці події. Давайте слухати пряму мову. Крім того, що відбувається очистка, на жаль, залишки літака розкидали на доволі великі території, включаючи певний населений пункт. Люди мають доступ, і будемо називати чесно, і фрагменти літака, і навіть певні фрагменти, які можуть бути визначені як фрагменти тіл. Ми зараз могли за допомогою іранської влади зачистити, забрати всіх зайвих посторонніх. Те, що там були фотокартки бульдозерами, наша команда, яка знаходиться на місці, не підтверджує ці фотокартки, але вони знаходяться прямо на самому місці. А от на питання, чи поділяє версію стосовно того, що літак могли збити, міністр закордонних справ Вадим Пристайко повідомив, що нині Україна несе безпосередню відповідальність за кожне слово, яке озвучує. Усі версії, які нині відомі, то вони не спростовують і не відкидають, але для того, щоб встановити істину, потрібно все ж таки міжнародне коаліція з розслідування детальніше. Давайте слухати міністра. Ми, як ніхто, Україна, яка втратила наш літак, втратила екіпаж, втратила людей, несемо пряму відповідальність за кожне слово, сказане нами. Ми не відкидаємо жодної версії, ми не шукаємо більш простого або більш дипломатичного шляху. Ми зараз хочемо встановити істину, і для цього ми, наприклад, хочемо створити міжнародну коаліцію, яка буде займатися розслідуванням. Також міністр закордонних справ Вадим Пристайко повідомив, що на 19:30 запланована також і розмова із іншими міністрами закордонних справ. І всю інформацію, яку нині сьогодні, впродовж цього дня вони отримали, аналізують. Проте в деталі не вдавалися, що це за інформація, не повідомляли, але її аналізують. І тільки настане щось відомо, то одразу її повідомлять. Такі новини. Не на цю хвилину, Яна, тобі слово. Дякую, Евеліно. Евеліна Михайленко слухала міністра закордонних справ, який вийшов на брифінг і озвучив позицію, зокрема, озвучив позицію щодо тих версій, які нині лунають навколо катастрофи нашого літака у Тегерані. Дуже обережна позиція України станом на зараз. Ну і